коло. Коли наше відображення в ньому нам не подобається. Не подобається настільки, що ми не можемо із собою владнати і маємо бажання і сили для того, щоб розбити те дзеркало. У цю мить ми слабо розуміємо те, що биття дзеркала, воно не приведе до бажаних результатів. Буде наступне дзеркало, яке, можливо, теж можна розбити, і так надалі. Таким чином дзеркало постає ворогом. Але не тільки дзеркало, ворогом може постати людина чи інша істота, яка буде відображати той зміст нашої суті, з якою ми не маємо сили впоратися, яку ми не маємо сили бачити, з якою ми не можемо контактувати, яка дратує нас. Дратує до тієї міри, коли наша суть, вона втрачає контроль і наше негативне підсвідомо, воно виступає вперед. Таким чином дехто постає ворогом для нас, чи ми постаємо ворогами для когось. Не дозволяємо тобі любити тих, які є ворогами нашими. Не дозволяємо тобі любити. Любов у розумінні конструктивної, сприятливої позиції з позитивним емоційним змістом, можливо, таки має сенс бути жити, коли мова йдеться про ворога на відстані. До того моменту, коли ворог не втерся в наш особистий простір. Бо розвиток подій ворожнечі, воно неминуло приводить до втручання. До того моменту, коли ворог постане настільки близько, що буде руйнувати наш особистий прояв, наш особистий простір своїми проявами. І, звичайно, конструктивно цьому запобігти. На тому етапі, коли ворог знаходиться на відстані, звичайно, можна таки його любити. Любити, тобто використовувати конструктивну позицію з позитивним емоційним змістом для вивчення ворога. Для вивчення тієї ситуації, яка постала початком цього відзеркалення. І, можливо, використання сприятливих дій до нейтралізації цієї ворожнечі, доки ворог не втерся в особистий простір. Не дозволяємо тобі. Не дозволяємо тобі любити тих, які є ворогами нашими. Ворогами нашими. Це мова йдеться про спадкових ворогів, про спадкові випадки, коли ситуація відзеркалення, вона триває декілька поколінь, яка відбувається на протязі життя, не менш декілька поколінь. Таке своєрідне стійке відзеркалення.
не дозволяємо. Тобто дозволяємо. Але рівно настільки, наскільки цьому буде сприйняти наша руйнівна пам'ять з цього приводу, яка сформувала підсвідому заборону. Рівно настільки, наскільки буде сприяти божественна присутність чи реалізація божественних проявів у нашому житті, реалізація нашої доброчинності, реалізація нашого вміння контролювати свою другу сигнальну систему, реалізація нашого вміння задовольняти потреби священнослужителів, інші прояви буття нашого життя, які сприяють прояву божественності. Дозволяємо рівно настільки, бо саме ці прояви, вони стають своєрідним ресурсом для запобігання активності цього процесу ворожнечі. І саме ці прояви, вони сприяють розвитку підґрунтя для нейтралізації цієї ворожнечі. Можливо, цю ситуацію можна змінити. Змінити, щоб зменшити цю ворожнечу, чи нейтралізувати цілком. Коли ворог втерся в особистий простір, звичайно, завершається фаза вивчення і постає фаза захисту. Захисту, коли перемагає сильніший. Сильніший у чомусь, у якихось проявах. Вже не важливо, наскільки вони конструктивні чи руйнівні. Переможе більш спритний, більш хитрий, більш розумний, більш міцніший. Більше чи краще володіючи якимись іншими навичками, той і переможе. Настільки, наскільки дозволить прояв божественності у житті. Чи настільки, наскільки дозволить прояв резонансу. Того резонансу, який відбудеться при взаємодії змісту віддзеркалення і віддзеркаленого. Дозволяємо тобі любити тих, які є ворогами нашими, рівно настільки. Настільки дозволяє наш руйнівний зміст з цього приводу і вплив божественності, божественних проявів у твоєму житті на зараз. Сподіваючись на те, що божественні прояви в твоєму житті на зараз оптимально будуть сприяти нейтралізації змісту негативному віддзеркаленню.